Ранок вівторка. Декілька десятків людей пікетують сільську раду Верхнянської ОТГ. Люди вимагають почути, коли нарешті почнуть ремонтувати дороги. Адже, кажуть, за час існування громади доїхати до села стало практично неможливо. Минулого року Верхнянська ОТГ за проектом «Добре» отримала рециклер і каток для латання ям, але досі в рух їх не пускали. Я вас особисто коло школи зустрічав. Микола Олексійович каже, будемо робити, але дощі падуть. Дощі скінчилися вже 3 тижні погоди. Чому не можна було спробувати рециклер в роботі? Заступник голови Верхнянської ОТГ Василь Щербій запевнив, що рециклер запустять, коли отримують навантажувач по програмі «Добре». Ми його придбали для того, щоб ремонтувати дороги, це раз. Так, і оце є пряме його призначення. Але у нас є ще зобов'язання перед програмою «Добре». Це є американська фірма, яка сприяє нам в вирішенні соціальних проблем, де ми зараз очікуємо отримати екскаватор, погрузчик. Для цього, щоб зафункціонував рециклер, потрібно погрузчик. Зараз, щоб ще на цьому рециклі працювала людина, так? Її треба ще навчити. Та ви чого не вчили від листопада місяця? От давайте, ставайте біля рецикла і покажіть. Нема проблем. От давайте, ставайте. І ставайте, працюйте. Та я вам давно вже говорив, коли ви мені давали ключ і ми відкривали рециклер, я на нього дивився, і в мене документація була технічна з рециклера. Що хочете, я вам допоможу, бо в мене є інженерна вища технічна освіта. Підприємці, які зібралися під сільською радою, готові безкоштовно надати свій навантажувач і фуру, щоб привезти необхідні матеріали і нарешті своїми силами почати ремонт дороги. Та, як стверджують керівники ОТГ, ремонтувати не можуть, адже ця дорога знаходиться на балансі департаменту будівництва ОДА. Це не пряма функція наша – ремонтувати цю дорогу, яка не є нашою складовою. Так, щоб вони нам були передали ці дороги, ми, як влада місцева, ми були перші робили ту дорогу, бо розуміємо, всі по тій дорозі їдуть. І зараз дорога належить. Чому, коли ми збиралися в адміністрації, чому за ті гроші, що ви перекривали дорогу, ми мільйон маємо давати область. Чому ми не можемо за свої кошти робити цю дорогу, а їм передавати? Якщо ми передамо їм мільйон, зразу 200 тисяч піде на податок. На податок, зразу, лише 800. З тих грошей, що ми не передавали. Мешканці Верхньої отримали з області відповідь, що департамент будівництва може надати дозвіл на ремонт дороги після отримання офіційного листа від голови Верхнянської ОТГ. Керівництво ж громади дану інформацію повністю заперечує. Треба було прийти з балансоутримувачем і було прийти із... Балансоутримувач дав відповідь. Було прийти із працівниками поліції і було прийти із працівниками СБУ. Читайте, будь ласка, щоб всі чули. Це від балансоутримувача дозвіл вам вже є. Балансоутримувач, я зразу кажу, це фікція, яку не просто написали. Вже фікція, щоб... Та там є підпис і печатка, шановні. Яка фікція? Вони це сказали, я вам спеціальну копію з оригінала зняв. Я вам дам зараз закон про місцеве самоврядування, почитайте, будь ласка. Після кількох хвилин емоційного спілкування голова Верхнянської ОТГ Микола Філіпович написав заяву про звільнення і покинув місце роботи. В свою чергу заступник голови Василь Щербій публічно продемонстрував лист, що у квітні Верхнянська ОТГ зверталася до департаменту будівництва про дозвіл на ремонт дороги і заявив, що на даний лист відповіді досі не було. Хоча, як бачимо з об'єктива камери, відповідь таки була того ж місяця у квітні. Але Василь Щербій чомусь хотів приховати цю інформацію від людей, адже у ній справді було надано дозвіл на ремонт дороги. Через декілька хвилин, начебто поштою, прийшла офіційна відповідь з департаменту, хоча цього разу людей обдурити не вийшло. Це от лист прийшов. От лист ви казали, прийшов. Що нічого, що відмовили. Я лист прийшов, все, ще раз лише розписали його. А. Коли прийшов? Розписали. Тільки що прийшов чи що? Так, ви пошту розписували пошту. Ага. А ну покажіть дату. Пошту. Стоп. Лист прийшов, тільки ще що. Ще не розписали дату. Ще не розписали дату. Будь ласка, дивіться де тепер. 18.04.19 року. Ви сказали тільки що прийшов. 18.04.19 року. Це є вихідний, це вихідний від Рашкевича. Це вихідний від Рашкевича. А лист писаний той якого? Рекомендований лист місяця. Що ви кажете, як тут пише виконком Верхнянської сільської ради ОТГ? Що ви кажете від Рашкевича? Зніміть тут воно камеру. Це не від Рашкевича, це є от такого. У підсумку вирішили зібрати позачергову сесію і виділити кошти на необхідні матеріали та нарешті почати ремонт дороги. Перший крок – виділення певної суми грошей на ямковий ремонт.
буде сесія, вирішать, яку суму і скільки виділити. Тоді ці гроші повинні перерахувати організаціям, які мають щебінь і смолу, завести це все на місце, потім повідомляють нас, ми підключаємося і починаємо робити.